Для того, щоб робити такі модельки, треба бути уважним, обережним і заслухатися старших, що вони кажуть, виправляти ті помилки, які ти зробив. Мені вчитель пояснив, як його робити, пояснив, що ці зубчики, їх не треба відрізати і минати їх треба, ну, обережним треба бути. Це Роман Ващук з Білогірського району. Аби потрапити на обласні змагання з початкового технічного моделювання, він, як і інші учасники, переміг з напарником у своєму районі. Нині вони вже здали теоретичну частину і перейшли до практичної. Зокрема, необхідно виготовити модель автомобіля за розгортками та малюнком загального вигляду, оформивши за власним задумом. Особливу насолоду від цього процесу отримує Наталка з Красилівського району. Роблю машинку, тому що якщо я роблю, я розвиваю свій інтелект, пам'ять. Мені дуже подобається це робити. Щоб такого робити, виготовляти, треба вміти його робити, терпіння і не психувати. Дівчинка на таких змаганнях не вперше, проте жодного разу не перемагала. Каже, це для неї не головне. В цьому конкурсі не головне перемога. Ну, звісно, перемога теж головне, тому що я захищаю своєю командою, ми захищаємо честь будинкотворчості. Ну, а для мене це найголовніше, щоб участвувати. Учасники змагання – вихованці позашкільних навчальних закладів або ж гуртків при своїх школах. Там вони працюють не лише з папером. Я не тільки люблю ходити на гурток по бумазі, ще по деревині, випалювати картини і обробляти деревину. Я потім хочу зробити корабля з дерева і багато інших виробів. А ще учасникам цього змагання необхідно виконати технічну композицію власного задуму з допомогою різноманітних геометричних фігурок. Команда «Переможець» представлятиме Хмельниччину на всеукраїнському рівні, де, до речі, наша область була найкращою протягом останніх 5 років поспіль. Саме з початкового технічного моделювання Хмельниччина йде на першій позиції. Це вказує на те, що в районних містах, у загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладах доволі є потужні керівники саме цього напряму, які настільки захопили діток, що дають їм ось такий високий рівень, скажімо, розвитку, що ті діти, які вже виїжджають на всеукраїнський рівень, так гідно захищають честь нашої рідної Хмельницької області. Організатори конкурсу не сумніваються, без призового місця область і цьогоріч не залишиться.